Доброго дня, шановні слухачі нашого проєкту, а проєкт у нас гістологічний, як ви пам'ятаєте, і сьогодні ми продовжуємо його, і саме починаємо, верніше, продовжуємо епітеріальні тканини, і вже це буде частина друга. З вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, я нагадаю, що ще на попередній зустрічі ми дійсно розглядали морфологічну класифікацію епітелії і вже розглянули одношарові епітелії, одношаровий плоский, кубічний, призматичний, багаторядний. І ось друга частина, вона буде присвячена саме багатошаровим епітеліям, а вони можуть бути різні, як ми побачимо. І сьогодні ми маємо з вами розглянути багатошаровий незроговілий епітелій. Де його можна знайти в організмі людини? Він вкриває слизову оболонку рота, рогівку ока. І ми з вами побачимо, як же виглядають і схематично, і на мікрофотографіях реальних препаратів епітелію, і ви побачите, які це цікаві будуть клітини, які утворюють ці епітелії. Без сумніву, центральне місце буде займати багатошаровий зроговілий епітелій епідермісу шкіри. Він надзвичайно цікавий, і ми побачимо, що навіть знання цього особливостей регуляції регенерації цього епітелія дозволяє зараз все ж таки вирішувати і деякі медичні проблеми. Ну і завершимо сьогоднішню нашу зустріч розглядом перехідного епітелію слизової оболонки сечовидільної системи. Отже, багатошарові епітелії. Плоский, незроговілий епітелій вкриває зовні рогівку ока, вистилає порожнини рота та стровоходу. І клітинний склад цього епітелію незроговілого буде характеризуватися наступними шарами. Спершу це базальний шар, він складається з епітеліоцитів призматичної форми, і серед них є, звичайно, обов'язково і стовбурові клітини. Базальний шар завжди лежить на базальній мембрані. Вище цього шару буде шар остистих клітин. Він складається з клітин уже неправильної багатокутної форми, і верхні шари будуть утворені плоскими клітинами. Отже, подивимось. Ось ми бачимо з вами фотографію епітелію слизової оболонки рота клітинок. Так, це зріз слизової оболонки, і ми бачимо ось тут жовтою такою стрічкою показана базальна мембрана. На цій базальній мембрані розташовуються клітини, і ми бачимо, може, ми не бачимо так дуже добре границі клітин, але ми дуже добре бачимо, що тут густо розташовані ядра цих клітин, і за формою ядер ми дійсно можемо все ж таки передбачати і таку призматичну форму клітин базального шару. А ось над клітинами базального шару, ми бачимо, що ось ядра клітин, і вони вже знаходяться на достатньо великій відстані один від одного. Тобто тут клітини багатокутної такої форми, і вони чим вище, чим далі від базального шару, ми бачимо, що тут клітини будуть такі дійсно кутасті і з великими такими ядрами. Тоді, як подивимося на поверхневий цей шар, і ми побачимо, що тут плоскі клітини. Плоскі клітини, однак це ядерні клітини, це живі клітини.
Багатошаровий незроговілий епітелій рогівки ока. Ось тут реальна, реальна мікрофотографія, яка дозволяє побачити ось тут на базальній мембрані клітини, клітини базального шару, потім остистий шар і ось тут зовсім уже плоскі клітинки, які вкривають практично цей епітелій. От. Ну і на схематичному малюнку ось тут ми бачимо ще частину, яка дійсно вже нагадує нам про будову базальної мембрани. І цю будову базальної мембрани ми розглядали докладно на минулій зустрічі. І переходимо ми зараз до багатошарового плоского зроговілого епітелію, який вкриває шкіру. І ось ми бачимо знову таки жовтим кольором тоненька така лінія позначена. Це що? Базальна мембрана. І на цій базальній мембрані розташовуються клітини базального шару. Далі, ось ця частина являє собою клітини такі уже іншої форми, такі кутасті клітини. Це клітини остистого шару. Ось тут в один такий шар клітини зернистого шару. І ось тут уже будуть мертві зроговілі такі лусочки, які в багаторядів вони вкривають шкіру. Ці два малюнка, вони відрізняються один від одного. І ми можемо сказати, що це буде препарат шкіри або долоні, або там великого пальця препарат шкіри. А цей просто от будь-яка частина тіла людини, вона буде вкрита епітелієм. Шкіра буде вкрита епітелієм, і він буде мати, епідерміс буде мати ось таку будову. Тут додається ще так званий блискучий шар. Тобто між ось цим зернистим шаром і лусочками, мертвими клітинками, вже лусочками, буде ще ось такий блискучий шар. Блискучий шар, там, де клітини вже дійсно втрачають ядра, втрачають органели і поступово будуть перетворюватися на лусочки. Отже, значить, базальний шар, остистий шар, зернистий шар, блискучий шар на долонях та підошвах і роговий шар. Такі 4 або 5 шарів ми можемо спостерігати саме на шкірі, на поверхневій частині, на епідермісі шкіри людини. Так. І тепер ми можемо ще познайомитися з клітинним складом кожного з цих шарів. Отже, клітинний склад базального і над ним остистого шарів. І ось отут одразу базальний шар, ми кажемо, складається з призматичних кератиноцитів з кератиновими проміжними філаментами. Справа в тому, що саме ось ці кератинові філаменти, проміжні філаменти, є таким маркером епітеліальних клітин, епітеліальних тканин взагалі. І ось тут, саме в цьому базальному шарі, ми маємо призматичні кератиноцити, і всередині цих клітин буде багато кератинових проміжних філаментів. Серед клітин, цих клітин кератиноцитів, є без сумніву стовбурові клітини, за рахунок яких відбувається регенерація шкіри. І крім того, звертаю вашу увагу, подивіться дуже уважно, там будуть обов'язково ще і меланоцити,
Це клітини пігментні, клітини Лангерганса, це клітини, які є похідними моноцитів, це макрофаги, які містяться в шкірі, і клітини Меркеля. А ці клітини дуже цікаві, вони є рецепторними клітинами насамперед. Ми ще на цих клітинах ми з вами зупинимося окремо. Якщо порівняти базальний шар з остистим шаром, то остистий шар, він утворений теж кератиноцитами, але багатокутної форми. І якщо в базальному шарі клітини міцно приєднуються одна до одної, так, то вже клітини багатокутної форми от, між собою, вони можуть мати ще і певний міжклітинний простір. І поєднуються ці клітини такими міжклітинними контактами, десмосомами. Про десмосоми ми, як і інші міжклітинні контакти, ми розглядали це на окремій такі зустрічі, на окремій лекції. В цитоплазмі клітин остистого шару з'являються так звані кератиносоми. Знову таки, ось цей корінь слова кератин, кератиносоми. Що собою вони являють? Це гранули, які містять ліпіди. І ось крім цього, крім цих кератиноцитів, в остистому шарі теж можуть зустрічатися і меланоцити, і клітини Лангерганса, і клітини Меркеля. Тобто це такі спільні, можна сказати, загальні риси. І те, що ці меланоцити, клітини Лангерганса і клітини Меркеля, це дуже важливо враховувати, коли ми розглядаємо клітинний склад як базального, так і остистого шарів епідермісу. І ось ми нарешті потрапили вже до такої інформації, яка пов'язана з таким медичним застосуванням знань, як можна культивувати кератиноцити. І їх культивують на так званих мікроносіях. Спершу будуть зроблені такі колагенові мікросфери, і саме на них висаджують такі вже кератиноцити. І, звичайно, треба, щоб ці кератиноцити, вони поділялися, утворювали такі шари клітин, і саме за допомогою таких уже препаратів на основі живих кератиноцитів на колагенових мікросферах уже можна створювати основу для лікування опіків, щоб не було ніяких таких ускладнень переживлення, не було рубців сполучно-тканинних, тому ось такий шлях відновлення шкіри, причому у людини потерпілої від такого термічного впливу, значить, із здорових частин шкіри беруть живі кератиноцити. Тобто там немає потім ніякого відторгнення, це власні кератиноцити, але їх кількість можна збільшувати ось таким чином, якщо їх на колагенових таких мікросферах вирощувати. Ну і стовбурові клітини епідермісу, вони містять так званий білок P63. От. Цей білок в клітинах епідерміса, він в культурі з'являється і виконує уже на сьогоднішній день відомо регуляторна функція такого білка P63. Він є транскрипційним фактором, це один з стимуляторів поділів клітин. І ось тут на 21-й день ми бачимо уже, як збільшується кількість таких клітин, які містять і цей білок P63, і відповідно кількість цих клітин має зростати.
То тепер ми повертаємося ще до тих клітин. Клітини Лангерганса, клітини Меркеля і ще і клітини, які ми називали з вами меланоцитами. Ось ми можемо подивитися, як схематично зображений цей меланоцит. Він має відростки і отут синтезується уже меланін, пігмент меланін і гранули з цим пігментом, вони будуть потрапляти до сусідніх клітин і до міжклітинних уже просторів, які поєднують клітини остистого шару. І тоді виникає ось та засмага, яка нам дуже подобається, коли ми зустрічаємося з сонячними променями влітку. Але, звичайно, це не просто краса, а саме меланоцити, вони створюють бар'єр для ультрафіолетових променів. І ось ці пігменти, цей пігмент, чорний пігмент меланін, він дійсно нам надає таку можливість захищатися від ультрафіолетових променів. Що стосується клітин Лангерганса, ось тут показано, що клітини Лангерганса, між іншим, можна було б їх ще зобразити і серед клітин базального шару, але, як ми сказали, що ці клітини зустрічаються ще і в клітинах остистого шару. І ці клітини – це так звані епідермальні макрофаги, вони беруть участь у захисних імунних реакціях. І що дуже важливо, на чому я просто наголошую, щоб ви запам'ятали, що вони регулюють поділ кератиноцитів і формують разом з кератиноцитами так звані проліферативні одиниці. Ці клітини теж мають відростки і здатні впливати, так, організовувати ці уже клітини в певні проліферативні одиниці. Кератиноцити будуть організовані в проліферативні одиниці. Отже, ми з вами ще познайомимося з однією клітиною. Клітина, яка може міститися ось клітина Меркеля, вона може міститися як в базальному шарі, так, між іншим, ще зустрічаються і в остистому шарі. І клітини Меркеля є чутливими, вони забезпечують дотик. Крім того, що дуже важливо, вони ще мають такі ендокринні властивості, тобто вони здатні виробляти біологічно активні речовини, які, між іншим, впливають на регенерацію епідермісу. Ну, а тепер ми можемо ще раз подивитися на ось ці проліферативні одиниці, які організовують відповідно клітини Лангерганса, і вони утворюють такі вже стовпчики від базального шару, остистого шару, потім зернистий шар, і вже формуються в верхніх шарах, формуються такі лусочки. Ну, а що стосується клітин кутастої форми, а саме клітини остистого шару, вони мають таку кутасту форму, то ось тут на схемі вона дуже добре зображена. А ось ці діляночки – це клітина і ось тут наступна клітина, ось ця центральна, і наступна. Тобто ось клітини, кератиноцити остистого шару, вони будуть поєднуватися одна з одною ось такими десмосомами. Ось це зображені десмосоми. От. Ну і утворюються ці десмосоми знову-таки за участю кератинових філаментів, проміжних кератинових філаментів.
Ну і тепер ми переходимо до наступної частини. Тепер уже нам треба розглянути зернисті і блискучі шари. Зернистий шар, він складається уже з дещо сплощених кератиноцитів. В цитоплазмі містяться гранули, так звані кератогіалінові. І ці кератогіалінові гранули, вони складаються з білків кератину. Кератин – це основний білок ось цих кератинових філаментів. І ще один білок важливий – це філагрін. В цитоплазмі є також і кератолінін, а кератолінін – це речовина, яка ущільнює плазмолему клітин, що дуже важливо уже в клітинах, які будуть знаходитися вище за остистий шар, саме в цьому зернистому шарі. Що стосується блискучого шару, він утворений плоскими епітеліоцитами, уже зовсім плоскі клітинки. В них відсутні ядра і органели. Під плазмолемою знаходиться ось цей шар кератолініна, який ущільнює плазмолему, і кератогіалінові гранули зливаються між собою і заповнюють внутрішню частину клітин. Тобто уже немає органел і є лише ось ці скупчення кератогіалінових гранул. Ну ось ми з вами можемо тут дуже добре побачити, гарна фотографія ядра клітин. Ось це весь такий шар зернистий, і ми бачимо, як виглядають ось ці зерна, які уже кератогіалінові зерна, вони формують гранули вже більше за розміром. Що стосується рогового шару епідермісу, він складається з плоских, багатокутної форми кератиноцитів, рогових лусок, що мають товсті оболонки з кератолініном і заповнені вони кератиновими фібрилами. Філагрін, ось той білок філагрін, він розпадається. І що дуже важливо, що продукти розпаду філагріна – це основні компоненти природного зволожуючого фактору шкіри. Між лусками знаходиться цементуюча речовина, це продукт кератиносом, які накопичувалися в клітині, і вони є ще і, що характерно, вони збагачені ліпідами, церамідами, що і забезпечують гідроізолюючі властивості. Завдяки процесам регенерації склад кератиноцитів повністю оновлюється кожні 3-4 тижні. Тобто ось регенерація здійснюється достатньо такими значними темпами. І переходимо ми з вами до перехідного епітелію. Це такий вид багатошарового епітелію, який є типовим для сечовивідних органів. Де його можна знайти? В ниркових мисках, сечоводах і сечовому міхурі. Стінки цих органів будуть піддаватися значним розтягуванням при заповненні сечею. В ньому розрізають декілька шарів клітин. Це базальний, проміжний і поверхневий. Ось ми з вами можемо побачити базальний шар. Базальний шар. У нас дві частини малюнка. Це частина зліва, яку ми бачимо. Це характерно, ну, припустимо, для епітелію, який вкриває слизову оболонку сечового міхура, і сечовий міхур буде навпаки напівпорожній, він не розтягнутий. А ось тут справа, праворуч. Ми можемо побачити діляночку такого перехідного епітелію сечового міхура, який заповнений сечею. І що ми бачимо? Клітини базального шару, клітини проміжні,
І зверху будуть клітини такі куполоподібні. Вони можуть мати два, а навіть і такі є діляночки, де можна зустріти і трьохядерні клітини. І ми не можемо сказати, ось цей епітелій сечового мігура, чи він буде настільки багато шарів мати, чи навпаки сплощений такий. Тому що все залежить від функціонального стану цього органу. Ну, ось тут ми можемо побачити реальні фотографії. І ось ці клітини. О, двох'ядерна клітина куполоподібної форми. І клітини базального шару. І ось такі проміжні клітини проміжного шару. І можемо ще трошечки додати, що базальний шар все ж таки він утворений дрібними, майже кулястими, темними камбіальними клітинами. Тобто теж там знаходиться достатньо багато стовбурових клітин. В проміжному шарі розміщуються клітини вже такої полігональної, кутастої форми. А от поверхневий шар, ще раз підкреслюю, складається з дуже великих, нерідко двох чи трьох ядерних клітин. І мають вони форму купола або сплощення, залежно від стану стінки органу. Ось ми можемо ще раз згадати з вами і одношарові, і багатошарові епітелії, подивитися на ці картинки і зможете згадати, ну що це, одношаровий, да, епітелій і клітини кубічної такої форми. Тут буде перехідний, ось це багаторядний, одношаровий багаторядний епітелій. І ось це вже буде епідерміс шкіри і так далі. Тобто, знову таки, сквамозний епітелій. Тобто, уважно подивіться і згадайте, як виглядає той чи інший тип епітелів. Причому ми з вами наступного разу будемо розглядати вже залозисті епітелії. Ось на цій картинці тут вже є і клітини, ось ті клітини, які щитоподібної залози, які виробляють тироксин. Отже, зустрінемось обов'язково наступного разу, уже розглядаючи з вами залозисті епітелії. Всі залози, і залози зовнішньої секреції, і залози внутрішньої секреції, і навіть одноклітинні є такі утворення, клітини келихоподібні, вони, їх можна зустрічати в різних епітеліальних шарах, і вони виконують свою таку дуже важливу функцію. Вони виробляють секрети. Секрети будуть різні, і залежно від цього буде і внутрішня структура цих клітин. Вони надзвичайно симпатичні і досить цікаві. Отже, ми з вами завершуємо нашу зустріч. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось на наступних таких розглядах різних будови і функцій різних тканин. До побачення. На все добре.